Словоголовий папуга є одним з найкрасивіших птахів, що належить до кільчастих папуг. Переважне забарвлення оперення зелене з оливковим відтінком. У самця голова і шия вишневого кольору з блакитним відливом, у самки – сірого. Це словоголовий папугай. У нас широко відомо в Україні жирелові папугаї. Це кольчата група азіатських птиць. У них таке спільне названня – кольчата група, тому що видно у самця, когда он взрослый, у него такой как ошейник черный вокруг шеи. Это связано с всем кольчатым, ожерелым, малым, большим александрийцем. Таким как сливоголовым. Есть еще в природе розовоголовые, гималайские попугаи такие. Они все равно с черной головой, но с ошейником черным у самцов и без ошейника у самок. Самочка здесь окрашена с серой головой внизу. Это вот такой вид, который, как я говорил, самцы и самки отличаются по цвету. Дійсно, тут же самця із самкою не переплутаєш, а це вельми важливо. Якби ж то і всі інші види папуг так легко відрізнялися за статтю. Рядом в клітці з ними – це їхні птенці, прошлогодні. Отличие їх дуже таке. Вони меншого розміру, тому як у них длини хвоста нет такої. Хвостик у них є, але він короткий. Такі от метаморфози, зв'язані з їхнім взросленням. Коли покидають гніздо, они вообще все с зеленой головой. Разных оттенков зеленое оперение у них есть и все. Но вот сейчас им где-то около года. И у них, если видно, головы начинают сереть. Они становятся все серого цвета. У них потом еще к лету удлинится хвост, будет такой, как у родителей, такой же длины, с такими белыми кончиками. У неволі це приємна і цікава кімнатна птаха. Сливоголовий папуга не тільки дивний ззовні. Він красиво співає, постійно веселий і дуже рідко кричить. До речі, його крики не ріжуть слух. Половая зрелость у них наступає на третьому году. І вже, коли у них третій год наступає, тоді вони розбиваються по цвету на самцову самок, видно. Вони обладають таким цікавим ефектом. Голова окрашується в течение примерно 10 днів. Це не лінька. Это такие свойства пера. А вот эта серая голова у всех, когда они на втором году жизни, у самцов она как бы имеет подслой, потому что она вот за 10 дней стирается и становится вся вот такая, как цвета сливы. Вот. Самки с такой серой головой остаются, а самцы приобретают вот такой окрас с ошейником, с вот такой фиолетово-розовыми оттенками. Очень интересно наблюдать за ними, потому как необъяснимо. Я живу в течение 10 дней, а птица окрашивается. За 10 дней вся голова вылинять не может, поэтому вот такие свойства пера у них просто удивительные. Що ж, маленька компанія разом із орнітологами може тільки дивуватися таким примхам природи. І, звісно ж, ними й насолоджуватися. Бо дещо побачиш, що птах за 10 днів міняє своє забарвлення.